І ще влітку на цьому місці був лише фундамент і гори піску. Сьогодні ж у новому лікувально-діагностичному комплексі дитячої лікарні «Охматдит» звели майже 9 поверхів. Уже до кінця року у корпусі повинен запрацювати лінійний прискорювач, який дозволить лікувати онкологічних хворих. Уже в першому кварталі наступного року війде в строй довгожданне відділення по пересадці костного мозку. І в октябрі, тобто рівно через рік, весь комплекс заработає. Сучасний комплекс обійдеться державі майже у 2 мільярди гривень. Чверть виділеної суми освоюють уже цього року. Тут поки що голі стіни та балки. Але уже через рік у цьому новому корпусі лікарні «Охматдит» планують лікувати дітей надсучасним обладнанням. Проте чи знайдуться ті, хто допомагатиме українській малечі? Мова йде не тільки про медичні кадри, медичних спеціалістів. Це все обладнання надсучасне повинні обслуговувати так само висококваліфіковані інженерні кадри, техніки. Для того, щоб підготувати висококваліфіковані кадри, зараз нам треба десь понад 1000 ставок, щоб поступово цих людей вчити. Однак нема кого навчати. В опікунській раді «Охматдиту» кажуть, навіть у тих корпусах, які вже діють, лікарів не вистачає. Основна причина – низькі зарплати. Медики, які таки хочуть навчатися працювати на новому обладнанні, зараз зробити цього не можуть, бо Кабмін досі не розширив штату «Охматдиту». Ну от чоловік прийде, на яку ставку я його устрою, як я йому гроші платити буду, і з чого? Если все ставки в больнице разобраны. Штатное расписание, оно составлено на этот корпус и подано в министерство. Просто мы просим ускорить этот процесс и с Нового года их выделить, подписать это штатное расписание. В уряді пообіцяли, найближчим часом відповідне рішення буде. Якщо ж лікувально-діагностичний центр таки запрацює як належить, щороку тут можна буде проводити до 100 операцій з онкогематології. Нині їх роблять за кордоном. Ціна курсу – від 150 тисяч євро. Тетяна Стець, Валерій Наумов. Новини UBR.